15 днів для того, щоб повернутися назад в Україну. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пек. І сьогодні я повторно повертаюся до нашого законопроекту під номером 7265, який є вже прийнятий Верховною Радою України. Ну і він, звичайно, ще має пройти декілька етапів. Ви вже частково чули, якщо дивилися моє вчорашнє відео, про що там більш-менш буде йти мова, але також ви залишили багато експертних висновків, і в більшості вони стосуються наших депутатів та їхніх е, синів. Про те, що вони повинні захищати Україну. Але сьогодні я хочу в дійсності прочитати експертний висновок, і ви зрозумієте, чи є справедливим, коли цей законопроект стане законом, або ж які він може нести за собою проблеми. Тому уважно, слідкуйте те, що я буду читати. Це експертний відгук, як взяв, я взяв на каналі у Знайбольше Польща» в Дениса, у якого залишив підписник його, теж його звуть Денис Біляєвський або ж Біляєвський, і досить. Файно там описано, і зараз я вам це, друзі, зачитаю, і ви самі все зрозумієте, чи це буде справедливо і які можуть бути наслідки. Отож, у законопроекті пропонується встановити для осіб, які згідно з законом підлягають призову на військову службу під час мобілізації, далі військово зобов'язані, і перебувають за межами України, тобто такі, наприклад, як я. І обов'язок у разів введення в Україні або в окремих її місцевостях воєнного стану за відсутності поважних причин повернутися в Україну частина перша статті 10 перше закону України про правовий режим воєнного стану у редакції проекту. І відповідно їх кримінальну відповідальність за невиконання вказаних вимог закону з точки зору соціальної справедливості, цей припис є цілком виправданим, оскільки перебування вказаних осіб за межами України в умовах воєнного е, стану фактично є способом ухилення від участі у захисті вітчизни. Але... Адже ті громадяни, які перебувають в Україні, можуть бути призвані на військову службу, а ті, хто знаходиться за її межами, не можуть. Але хочу тут додати свій коментар, тому що я переїхав за кордон, можна сказати, 6 років тому, але в Польщі. Я фактично проживаю 4 роки, і звичайно ж я маю уже тимчасове місце проживання тут. І так само багато українців, які є заробітчанами або ж вже не заробітчанами, вони вже мають друге громадянство, яке нагадую, в Україні не заборонене. І ці громадяни поїхали з України не просто так. І не те, що вони не могли себе знайти в Україні, а про те, що їхній бізнес просто не міг існувати, тому що наші корупціонери корупціонери не давали їм просто дихати. Ось тут так тримали за горло. І я знаю багато друзів, які, попри те, що їх тримають так за горло, стараються битися до останнього і йти вперед. Тому переходимо далі. Тому що водночас до уваги варто взяти й можливі віддалені негативні наслідки запропонованого проектом рішення запровадження кримінальної відповідальності за невиконання вимог закону щодо військовозобов'язаних, які нині працюють за кордоном, а їх кількість обчислюється мільйонами тобто, у нас мільйони є по всьому світі. І стимулюватиме цих осіб отримати іноземне громадянство, перевести за кордон сім'ї і взагалі не повертатися більше в Україну. Тобто, це рішення може вплинути настільки на економіку України, настільки ви зараз почуєте. Тому що якщо всі такі українці перевезуть свої сім'ї з України за кордон, то кому ж вони будуть гроші відсилати? І ці ж громадяни, які живуть в Україні на даний момент, поки що. Вони ці гроші, які отримують, вони ж вкладають їх в економіку. Ви скажете, як? Дуже логічно. Йдуть до магазину, купують товар, сплачують податок і таким чином ці гроші потрапляють в українську економіку. Купу, купуючи будь-які речі, чи будинок, чи автомобіль. Все це йде на економіку України, тому що всі податки відраховуються від цих грошей. Ну і, звичайно ж, це буде дуже суттєвий вплив. Пошукайте в інтернеті, скільки українські заробітчани за останні роки надсилали грошей в Україну. І ви зрозумієте, в чому буде проблема. З цих грошей ще хотіли збирати податки. При тому, що наші українці, які працюють за кордоном, платять в тій країні, де вони працюють, податок. Тому. Варто це також взяти до уваги. Так, я не можу з вами посперечатися, багато людей, які не знайшли себе, їдуть за кордон просто зробити грошей. Бо тут більше платять. І багато чоловіків, які зараз тут знаходяться, вони працюють тут, щоб утримати. Свої сім'ї, які залишилися в Україні, це також слід брати до уваги. А багато моїх знайомих, і напевно ваших знайомих, якщо це так, зараз сидять в Україні, приїхавши з-за кордону для того, щоб піти захищати нашу Україну. Вони зараз навіть в тероборону не можуть записатися. І мій брат в цьому приклад його не беруть нікуди. Кажуть, іди купай окопи, але вже й цього робити не потрібно. Ну але це поки що на даний момент, і маю надію, що Україна скоро переможе і це буде. Найшвидшим часом вже зроблено. Це все залежить, звичайно ж, не тільки від мене або ж від вас, це залежить від наших Збройних сил України, за що ми їм всім дякуємо. Ті громадяни України, які живуть за кордоном, також їх підтримують. Всі волонтери, які цим займаються, вони займаються тільки на підтримку. Збройних сил України, а ті українці, які крадуть це все, що переказують волонтери з-за кордону, ну ось ними ви можете зайнятися і їх відправляти відразу на фронт. Звичайно ж, на фронт не відправляють просто так. Потрібно бути спочатку підготовленим. А я нагадую навіть в армії не служив. Ну але менше з тим. І я не є військово зобов'язаним для тих, хто багато запитував мене, щоб я їхав на фронт, але менше з тим. Я, друзі, думаю, що ви багато чого почули, що може будуть і негативні наслідки після того, як цей законопроєкт набуде чинності і вже буде законом. Тому я думаю, що ще буде дуже багато поправок, а можливо від нього взагалі відмовляться. Свою експертну думку, друзі, ви ще раз можете написати, після почувши те, що я сказав, чесно, я. Щиро це від серця говорив, і я думаю, що більшість громадян вони не рвуться на війну, тому що треба свідомо мислити. Якщо кожен поїде на війну, то хто ж буде економіку тримати? Хто ж буде заробляти, платити податки? Ви просто цього не розумієте. Потрібно думати на багато кроків вперед. І не думати, що хтось втікає від війни або ще щось. Повірте, ті люди, які вміють воювати, вони вже там. А не сидять в Ютубі і пишуть е, різні речі. Взагалі, я розповідаю всі історії, всі е, можливі варіанти, як можна переїхати за кордон, вже досить довго. Я не сижу тут від е, того моменту, коли війна почалася. Я приїхав сюди давно. І це моя робота, яку я виконую сумлінно і стараюся не помилятися. хоча... Інколи помиляється, а не помиляється лише той, хто нічого не робить. Якщо ви це розумієте, також напишіть свою думку про це. І, звичайно ж, друзі, остерігайтеся шахраїв, їх зараз ой, як дуже багато. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати корисні новини. Звичайно ж, цей законопроект ще буде довго розглядатися, і маю надію, що його не приймуть або ж. Зроблять якісь зміни, тому що реально буде хаос, і я не хочу, щоб ще більше українців виїхало з України. Бо так і буде. І вони будуть їхати різними шляхами. І це буде вже друга хвиля, після тої першої, коли це все починалося. А повірте, тут було ой, як нелегко. Ви думаєте, в Україні так спокійно все окей було? Тут так само літають літаки кожного вечора, от саме де я проживаю, вночі ж чути, як літають літаки. 5-6 їх літає, не знаю, але вони літають і так само. Обороняють кордони Польщі. Звичайно, що якщо вже буде ситуація досить така пекальна, ну то, напевно, росі... русські Ру... орки сюди прийдуть, тому ми тут будемо обороняти, тому що поляки наші браття. Я вже про це говорив. Добре, друзі, не будемо заглиблюватися. Я сподіваюся, ви всі зрозуміли. Діліться цією інформацією з вашими друзями. Ну і експертна оцінка також, я думаю, Дениса Біляєвського або ж Біляєвського заслуговує лайка. Ви можете йому подякувати, якщо ви його знаєте. Він крутий хлопець. Не знаю звідки він за цю експертну... експертний висновок, але він реально крутий. Тому, друзі, слава Україні! Героям слава і до зв'язку! До наступного випуску!